Ми не даремно зібралися тут на цьому святому для кожного українця місці у Варшаві, оскільки тут поховані вірні сини і доньки українського народу, які у 20-ті роки пліч-опліч з польським військом чинили опір більшовицькій навалі. Тоді разом з Польщею ми фактично врятували Європу від більшовицького поневолення. Сьогодні історія продовжується, і сьогодні історія повторюється. Сьогодні Україна стоїть на цій передовій захисту всієї Європи від російського імперіалізму, від російського тероризму, від російського злочинного варварського режиму. Ми недаремно прийшли сюди, оскільки народ, який не шанує своєї історії і не віддає шану своїм героям, він приречений на поразку. Ми показуємо сьогодні всьому світові, що ми приречені на перемогу. Ми пам'ятаємо свою історію, але боремося за своє сучасне і майбутнє. Ці хлопці, як ви вважаєте, нам пригадують, що це від десятиліть і сотліть Україна боролася про свою незалежність, про свою тотожність якби свого народу. Це важливо є, що ми разом сходимося в цей день. Хоч тут ми символічно, а думки є біля могил тих, які погинули в Україні. Наші думки є з полоненими, які проходять важкі моменти випробування. Це важкий момент, але так як пан посол сказав, перемога перед нами. І думаю, що сьогодні з Варшави, але також із Кракова, з Кошаліна, з Ольщина, з багатьох місць України, де знаходяться могили воїнів, які 100 років більше тому боронили, захищали Україну, іде побажання і очікування успіху. Я думаю, так як ці хлопці, еліта українська, яка реалізувала українську революцію 17-21 року, вийшла перед народ, а народ не зрозумів, що йдеться тоді, вони були самі, наша еліта. То сьогодні українська еліта і народ є в одне. Опитування показують, що одна думка, один погляд, одні очікування. І це, я думаю, наша сила. І ту силу побачу світ. Перла України, ні слава, ні гордість.